Путін вигадав новий божевільний план. Ботоксний дід планує продовжити вторгнення до 2024 року. Він сподівається, що після виборів в США Байден програє і на його місце прийде Трамп. І саме він єдиний рятівний жилет перекриє допомогу Україні і таким чином допоможе Росії перемогти. Саме так вважають американські високопосадовці, з якими на умовах анонімності поспілкувався канал CNN. На думку чиновників, саме вибори США є ключовим чинником, який може впливати на рішення Путіна щодо України. Один з співрозмовників розповів: «Путін знає, що Трамп йому допоможе, як і українці, і наші європейські партнери. Тому хоча ми й не бачили нічого дуже явного щодо цього, вважаю, що всі так думають». Соединенные Штаты могли бы решительнее настаивать на этом и настраивать украинское руководство на эту работу. Водночас, інший дипломат зазначив, що на їхню думку спроба затягнути війну до виборів у США саме і є планом Путіна. Колишній посол США в Польщі Деніел Фріт вважає, що вибори 2024 все ускладнюють, оскільки росіяни думають, що у них є світло в кінці тунелю. Словами чиновників, така увага Кремля до американських виборів робить ще важливішим для Вашингтона збереження довгострокової підтримки України, зобов'язання, яке адміністрація президента США Джо Байдена продовжує повторювати.